Восьмой областной фестиваль украинской книги «Хакатон национального единства» на этот раз посвящен 155-летию со дня рождения Михаила Грушевского. Даже под большевистским режимом он продолжал исследовать украинскую историю и развивать Национальную академию наук. Из-за этой деятельности за ним шпионили и даже пытались репрессировать. Грушевський, звичайно, це, можна сказати, що з батьків української держави, це історик, який сам почав творити історію. Ми чудово знаємо, що він не був, звичайно, президентом, але він був, його називали в приносному значенні того слова, українським президентом, керівник Української Центральної Ради і, власне, творець української політики на той час. Не лише найсильніший, найпотужніший український історик всіх часів, але й, звичайно, важливий політичний діяч. Архивные документы можно увидеть в музее украинской книги библиотеки Грушевского.